5 квітня зірки обіцяють наступне. Овен. День сприятливий для комерційної діяльності, укладення контрактів і договорів, оформлення паперів. Жінки-овни в спілкуванні з оточуючими повинні проявляти стриманість і обачність, ймовірні таємна заздрість або помилкова порада. Не виключено, що чоловікам-овнам сьогодні доведеться відправитися у відрядження або тривалу поїздку. Тілець. День сприятливий для творчої діяльності, будівництва, активного відпочинку на свіжому повітрі. Емоційність та тверезий розум знаходяться у рівновазі. Хороший день для любові. Чоловікам-тільцям спілкування з прекрасною статтю допоможе позбутися від накопичених негативних емоцій. Жінкам-тільцям зірки обіцяють швидке виконання задумів і досягнення цілей. Близнюки. Сприятливий день для реалізації свіжих творчих ідей або для нестандартного вирішення старих проблем. Порив до успіху принесе гідні результати. Зірки попереджають, стережіться тих, кого ваші успіхи змушують не спати ночами. Ваша інтуїція допоможе визначити, хто справжній друг, а хто ворог. Прекрасний час для спілкування з протилежною статтю. Рак. У цей день небажано планувати поїздки, відрядження. День очікується рівний, спокійний. Можливо, ви почуєте багато хороших слів на свою адресу. Але вже в другій половині дня ви відчуєте спад в настрої. Не слід надовго уходити в себе, так як близькі потребують спілкування з вами. Лев. День несприятливий для здоров'я. Не виключені травми або серцево-судинні захворювання. Зірки попереджають, стережіться швидкої їзди та електроінструментів, ймовірний негативний вплив або помилкова порада, небажані нові знайомства, активність в комерційній діяльності. Діва. Сьогодні зверніть увагу на своє здоров'я. У разі нездужання негайно зверніться до лікаря. Хвороба може прийняти затяжний характер. Не виключені невеликі сімейні неприємності. Краще проявити великодушність і поступитися. Обмежте спілкування з друзями і знайомими. День присвятіть спокійному сімейному відпочинку. Терези. День ілюзій та обману. Бережіться ворогів. Покладіться на інтуїцію і постарайтеся визначити для себе, хто справжній друг, а хто ворог. Якщо ви зробите правильний висновок, то ваші відносини виявляться гармонійними і надійними. У жінок-терезів з'явиться можливість реалізувати давню мрію. Скорпіон. День звільнення від минулих негативних подій та поганих звичок. В результаті ви відчуєте надзвичайну легкість. Для молодих людей сприятливі зустрічі, знайомства. Не варто робити великих покупок. Вони опиняться непотрібними і непрактичними. Виключіть вживання алкогольних напоїв. Стрілець. Сприятливий день для реалізації свіжих творчих ідей або нестандартного вирішення старих проблем. Зірки попереджають про можливі підступи недоброзичливців або несприятливий збіг обставин. Прекрасний час для спілкування з протилежною статтю. Козиріг. Ваше здоров'я і працездатність на висоті, не дивлячись на те, що нервові навантаження значно збільшаться. Порив до успіху принесе гідні результати. Остерігайтеся вогню. Сон виповниться в той же день. Водолій. День сприятливий для активного відпочинку, фізичних вправ або роботи на відкритому повітрі. Зірки сприяють подорожам та поїздкам. Замкнутість вашої натури може негативно позначитися на відносинах з оточуючими. Риби. Сьогодні вам необхідно стримувати пристрасті і емоції. Не слід розраховувати на те, що ви опинитеся почутими. Можливе наростання внутрішньої напруги, невдоволення собою, оточуючими та роботою. Не поспішайте приймати рішень. Спокійно виконуйте поточні обов'язки, займіться благоустроєм будинку, робіть незначні покупки. Це був астрологічний прогноз. Прислухайтеся до зірок.